буду все робити для того, щоб влада стала сервісом. Також був заробітчаном. Депутатик був заробітчаном, не знаю. Да. І робити по 12 годин і без вихідних, я знаю, що це таке. Я однозначно буду голосувати за прем'єр-міністра Юлію Тимошенко. У нас написало заяви про вступ в партію 300 чоловік за 2 місяці. Привіт всім, я Василь Кіш, і це спецпроект «Голосу Карпат», у якому ми знайомимо людей, читачів, глядачів із кандидатами у народні депутати по 73-му виборчому округу. І зараз перед зі мною Федір Федорович Костьо, який висувається від партії «Батьківщина», правильно? Так. Федір Федорович, кілька слів про вас. Хто ви такий, який ваш життєвий шлях, і чому ви вирішили взяти на себе таку відповідальність піти депутата? Народився я і виріс у місті Винограді. Тобто ви 100% меді Виноградів? 100%. Так. Ну, зараз мені 48 років. Якби вже пройшовши деякий шлях життєвий, вже дозрів до розуміння того, що треба впливати на наше життя вже самому починати. Не довіряти вже комусь іншому, тому що ці, що були перед до цього, люди, то вони ж дискредитували себе, живемо погано. Ну, всі хочуть жити краще, так? Так. Да. Що ще про себе? В 2001 році я виїхав за кордон, жив там 5 років. Тоді я... В Угорщині. В Угорщині, так. В Угорщині, в місті Цегліді. Це, ну, центр Угорщини. І тоді я змінив розуміння, тоді я взагалі змінив своє представлення, що таке влада. Там влада – це є сервіс, а в нас влада чомусь джерело доходів для певних осіб, отримав крісло і сідає на якісь корупційні схеми. Мені як людині, наприклад, і будь-якому глядачу чи течу, як людині, цікаво дійсно розуміти, що якщо він обирає цього кандидата, то приблизно він на це може сподіватися, якщо цього, то на це. Тобто, на що ми можемо сподіватися, якщо саме ви виграєте вибори? То, що вже я й сказав, я буду все робити для того, щоб влада стала сервісом. Тобто, людина, щоб прийшла, наприклад, в центр надання адміністративних послуг, отримала любу справку, будь-який документ, загранпаспорт, ну, закордонний паспорт, ну, все, що потрібно. І не ходила по цим іншим інстанціям. Тобто, в СОБЕ, щоб не ходила. Щоб не ходила, в той же самий РЕС не ходила, розумієте? Всі сконцентрувати в одному центрі. Кол-центр має бути. Надання адміністративних послуг. А, до речі, із цими субсидіями, да? Оформлення субсидій. Це ж просто літні люди зараз переважно отримують ці субсидії, щоб їх виходити. Це величезне для них. Це стрес, так, стрес. Ну. Добре, оскільки ми вже торкнулися теми субсидії, то є декілька таких наріжних питань, які цікавлять людей. Тобто це комунальні послуги, це дороги, це для Закарпаття подвійне громадянство, пересічники і так далі. Коротко ваші думки на ці теми. По-перше, комунальні послуги, оскільки ми з цих почали. Комунальні послуги не повинні перевищувати 10% від доходу сім'ї. А в нас зараз виходить 30, 40, а то й 50% в зимній період. Ми обрали зовнішню політику нашої України на цих виборах, на президентських. Президент, на президентських. Ми вже її обрали. Ми отримали президента. Так. Тепер час обрати економіку нашої країни. В якому напрямку ми будемо рухатися? Чи будемо ми рухатися до європейських цінностей і рівня життя європейців, чи будемо рухатися в якусь корупційну схему? Я навіть... Так, але народні депутати – це не економіка, в першу чергу, так, це законодавчі ініціативи. Зато я говорю, що якщо депутати зараз, кандидати, верніше, народні депутати, зараз обіцяють, що я прийду, я зроблю вам дороги, я вам все зроблю. Та не можете ви нічого зробити, тому що Кабінет міністрів займається дорогами. Тобто
не вірите кандидатам у депутати, які обіцяють, що вони там дороги зроблять, так? Ні, вони можуть зробити, але зробити яким чином? Піти у... Є вже там комітети по розподіленню грошей. Да? Піти домовлятися з Кабміном. Кабмін висуває свої законопроекти, які входять в розріз самому населенню України. Да? Якісь економічні зміни. Висувають щось, якісь проекти, і за них певний депутат голосує, за це йому дають гроші на будівництво в його регіоні доріг. Ну, щось таке. Корупція. Да, це внутрішня корупція. Ну, чекати від депутата зараз, від округа, що він зробить дороги, це обманювати себе і обманювати наступні покоління. Тому що ті... Як тоді дороги? Бо дороги болять. Дороги? Дороги? У нас є досить хороша схема із певні сума із кожного літра бензина виділяється у фонд доріг. Але ці гроші не використовуються цільово, ці гроші йдуть на закриття того ж пенсійного фонду. Найбільша дірка вже. Найбільша дірка, яка тягнеться вже. От візьмемо, яка зараз пенсія у судді? 20-30 тисяч. Скільки? І більше. У прокурора. Ну, їх не так багато. Добре, давайте візьмемо тоді Коболєва, скільки він там отримав. Тобто є державні чиновники на державних підприємствах, які отримують величезні зарплати за рахунок цього. Да, то як в тому анекдоті, да? Ти їш м'ясо, то капусту, а в середньому ми їмо голубці. Да? Для Закарпаття актуальне питання, скільки ми пройшлися по комуналці, пройшлися по дорогах. Питання подвійного громадянства. Що ви думаєте про це? Як будете ви голосувати, якщо такий законопроект десь потрапить у Верховну Раду? Я вам скажу більше. Нема ніякої різниці. Подвійне, потрійне. Ну, 5 громадянств нехай буде. Да? Така практика в різних і розвинутих країнах є. Є 2 громадянства, є 3 громадянства. Тобто це не є проблемою. Ні, ні. Все рівно, як не крутіть. Людина, якщо їй тут погано жити, вона вийде і знайде шляхи отримати інше громадянство. Так і роблять. І зовсім виїхати. І так в нас зараз виходить. І дозволити їм ще одне громадянство, ну це логічно, будь ласка. Що ми маємо вас тримати, щоб ви не жили достойно? Ну, я не розумію, в чому тут. Але, з другого боку, держава на цих людей потратила гроші, виростила їх. Садики, школи, да? Вищі учбові заклади. Ті, що виїхали кваліфіковані, вони вже гарантовано не повернуться. Я говорю про тих, що вже виїжджають зовсім. Так, да, є некваліфіковані працівники, виїжджають. А що їм робити, якщо за комуналку стільки платити треба? Да? Тобто ми перейшли вже на питання плану заробітчан. Як, які ваші думки щодо цього і наскільки це в стратегії політичної партії, яка вас висунула, як кандидата мажоритарника, як повернути людей додому, щоб вони мали тут гідну зарплату і не хотіли йти надалі в якийсь світ? Судячи по своєму досвіду, як я жив за кордоном, повернувшися в Україну. Ви також були заробітчаном? Так, я також був заробітчаном. Депутат він був заробітчаном, не знаю. Так, да, я розумію, що це таке, що це за робота, який це труд, як це важко. І робити по 12 годин і без вихідних, я знаю, що це таке. Ну, основна причина, чому вони їдуть, спробувавши один раз, зрозумівши, що там наскільки там комфортне життя, наскільки інфраструктура вся розвинута, наскільки там все зручно. Ну, от недавно Олександр, мій товариш, виїхав перший раз за кордон в Чехію в минулому році. Вернувся в такому захваті. Каже, ти представляєш, там в селі світло вночі горить. Я бачу, ви були таким культурним заробітчаном, але ж є і такі, які їдуть і прячуться від там поліції і так далі. Там не теж можна говорити саме про такий спосіб заробітчанства. Ці заробітчани довго там не протягнуть, все рівно їм дадуть депортацію і відправлять їх назад. І що ми отримаємо? Ми отримаємо більше досвідчених культурних, не освічених і культурних людей залишаються там,
їх приймає суспільство. Тому що, як не крутіть, наші закарпатці, вони гнучкі, вони адаптуються до любої ситуації. Де ще є таке, як у нас, заходиш в магазин, можеш спитати на угорській мові, тобі продавщиця відповість на угорській. Спитаєш на російській, вона тобі на російській відповість. От які першочергові проблеми округу ви збираєтеся вирішувати? Депутат вирішувати якісь конкретні питання по округу, це не його компетенція. Компетенція депутата – це створювати законодавчу базу для загального добробуту населення нашої України. Ну, які тоді законодавчого бази, які перші три проекти законів, ідеї ви донесли? Ну, це інфраструктура. Інфраструктура, дороги? Да. Це інфраструктура, дороги, да. Всі забули за той проект міжнародний Лісабон-Київ. Вона в районі Дідова має пересікати кордон Угорщини і рухатися в сторону Києва. Це би якби оживило дуже наше Закарпаття, така транспортна артерія. Но чомусь з боку Угорщини вже все готово. А з нашого боку не розпочиналося нічого. А чому не розпочиналося? Тому що там будуть задіяні гроші Євросоюзу. Ніхто не ризикує давати нашій Україні, де така велика корупція, ці гроші в розпорядженні. Це цікаво всім, бо це Лісабон-Київ траса, да? І з подальшим сполученням до Росії. Да? А зараз у нас ситуація з Росією така недружня. Так. Ну, а хоча б до Києва у нас би наша Україна стала набагато ближче до Європи, да? Де ми тепер будуємо свої економічні зв'язки. Ну і друге, то що контрабанда, да? Актуальне питання для Закарпаття, для прикордонного регіону. Тим більше нещодавно було представлення нового губернатора зараз, і воно проходило у приміщенні митниці, і досить серйозна була інформаційна кампанія щодо цього. Для любого кандидата досить небезпечно піднімати це питання зараз. Чому? Тому що багато населення нашого краю пов'язано. Кормиться по-нашому. Да. Але з другого боку, от я маю певне відношення до компанії-імпортера, да? І я розумію, наскільки це економічно шкодить розвитку легального бізнесу в Україні. Берімо той же весь товар, який завозиться із-за кордону, минує митницю і не сплачуючи жодного податку. Дивіться, щоб завезти зараз із-за кордону будь-який товар, це треба заплатити 20% ПДВ в державу. Той, хто завозить, не сплачує цього нічого, вже 20% пропадає. З іншого боку, можемо говорити про іншу контрабанду, яка навіть контрабандою не може називатися, але вивезення цигарок, тим більше нелегалів і так далі, тобто не ввезення в Україну, а більш масштабні вивезення з України на територію Євросоюзу. Економічно нам вреда не приносить вивоз цигарок за кордон. Так. Але на міжнародній арені і нашій репутації як держави це величезний мінус. Що ми отримуємо, коли у нас є погана репутація міжнародна? Ми отримуємо брак інвестицій в країну, той же транспорт Лісабон-Київ не робиться тільки із-за того, що не довіряють Україні. Так. Розумієте? Тут ми ситуативно отримуємо певні гроші, да? А в перспективі і то, що нам потрібно зробити, ну як ми хочемо жити, як в Європі, да? В перспективі ми собі рубаємо це все. І в нас не буде перспективи, якщо ми не інтегруємося в європейське суспільство, економічне суспільство. Із-за корупції ніхто не хоче заходити сюди з інвесторів, будувати тут якісь переробні комбінати, якісь робити фабрики, тому що розуміє, що в нас політика така не стала, що приходить нова Верховна Рада і можуть довгостроковий проект просто втратити свій сенс економічний. А великі люди... проекти вони довгострокові. А вони однозначно довгострокові, тому що окупність любого проекту на заході це як мінімум 10 років. Угу.
А у нас за 10 років зміниться 2 Верховні Ради, 10 урядів, і, може, ті президенти. І ніхто від такого не відповідає. Да. І в нас ще трьохвладдя в країні. Що в нас є? У нас по Конституції це президент, це представник на міжнародному ринку. Да? Ну, якби він представляє... Він відіграє на внутрішньому. Він відіграє і на внутрішньому, так. Ну, потім Кабінет міністрів. Виконавча влада. Виконавча, але вона щось виконує тільки те, що їм треба по договоренності з парламентом. Я тобі, ти мені. І ця тотальна корупція губить любі хороші починання, любі. Федір Федорович Кусто – це людина, яку висунула партія «Батьківщина». Як ви думаєте, які позиції в партії «Батьківщина» зараз тут, у вашому окрузі, і наскільки якби, ваші прихильники можуть, прихильники партії можуть зрозуміти, що саме за вас потрібно буде голосувати? Ми зараз голосуємо не за якогось певного кандидата. Ми зараз голосуємо за економічний курс нашої країни. Куди він буде рухатися, наша країна загалом, тому що цей парламент буде обирати прем'єр-міністра. Угу. Розумієте? І зараз, якщо зробиться неправильний вибір, ми отримаємо ще 5 років, ще 5 років невизначеності. І ще отримаємо виїзд за кордон, ще людей. Не повернення їх. Ви готові 5 років віддати кудись і жити? Я вважаю, нам потрібна шокова, по суті, терапія, оскільки, ну, було навіть дослідження, що, щоб досягнути рівня Польщі, треба 50 років в Україні. При цьому зростання, яке зараз є, ну, 50 років у нас немає. Я вважаю, що при такому рівні ми... Ні в кого немає, і 5 років ні в кого немає. Так. Втрачаючи час, ну, ми втрачаємо життя. Кожну хвилину ми ближче до закінчення нашого життя. Правильно? І наближення виборів. Та вибори це вже це таке. Добре, і ви маєте на увазі, що на цих виборах варто дивитися не тільки на те, що хто буде депутатом, але загалом, як депутати будуть голосувати за прем'єр-міністра, який визначатиме економіку. Я зрозумів суть. Так. Ну, і які там... Ну, наша політична сила має чіткий план. Це новий курс України, який розробили фахівці. Тобто ви говорите про найбільшого одного з імовірних кандидатів у прем'єр-міністри Тимошенко Юлію Володимирівну, так? Так. Це жінка, яка пройшла дуже довгий шлях і не зломилася. Її політичні переслідування і посадили в тюрму. І після того вона втратила і свою партію. Всі розійшлися, Яценюк, Турчинов побігли, всі вона вийшла. І вона відновила цю партію з нуля, зовсім. Це гідна людина і гідна поваги, і наслідування. І я впевнений, що вона зможе, і вона має політичну волю вивести країну із цієї кризи. А зараз нам треба дійсно в такій ситуації мати шокову терапію. Ми повинні шоково. Економіка повинна розвернутися на 180 градусів і почати працювати на країну. При тій пенсії, яка зараз є, то просто треба лягати і помирати. Це я називаю геноцидом. Це в мене таке враження, що пенсійний фонд лопається по швам, і вони вже все роблять, щоб старе населення померло, щоб менше їм платити. Зараз підвищення пенсійного віку, ну, теж в інших розвинутих країнах зменшується пенсійний вік, а в нас чомусь збільшується. Ще також звучало питання, яке ми просили задати, наскільки оплачується певний внесок, да, для того, щоб стати кандидатом в народні депутати, як це відбувається у кандидатів, який висуває партія? В моєму випадку оплачувала партія. Я навіть не знаю, яка точна сума. Партія висунула вас як кандидата по мажоритарному округу, і всі видатки, і весь виборчий фонд і так далі оплачує політична сила, яка вас висуває. Так. Тому якби не треба шукати, які доходи, звідки і так далі. І ще вам більше скажу. Я не потратив жодної своєї копійки на цю виборчу кампанію. І вертати, як інші будуть зараз, хто потратив мільйони вже. Сходять слухи, що буде масовий підкуп.
по 500 гривень, може, чую я вже цифри і по 1000 гривень. Ну, на це є правоохоронні органи, які повинні цим займатися, і подивимося. Їхню роботу ми бачили на попередніх виборчих кампаніях, точніше, без діяльності. Ну, як є? В кожному населеному пункті у нас є первинні організації. Це недалеко, як кожна партія може таким похвастатися? Нема в жодної партії такої структури. Так, да, за останні 2 місяці в нас з'явилося, у нас написало заяви про вступ в партію 300 чоловік. За 2 місяці, за останні, після президентських виборів. Тобто через мережу власних активістів, власних прихильників ви можете отримувати інформацію і таким чином передавати її правоохоронні структури чи як? Щодо підкупу? Так, і плюс ще ми маємо в кожній комісії своїх представників і будемо мати спостерігачів. Ми зараз на цих виборах відстояли свої на президентських результати. Це близько 17% було по окрузі за Юлією Володимирівною Тимошенко. Mm-hmm. Це друге місце після Зеленського. У нас на округу. У нас на округу. Петро Олексійович взяв там щось 8 чи 7. Тобто ви очікуєте, що з ці 17% плану перетечуть на підтримку? Ні, я очікую, що буде їх більше. Чому? Так. Тому що, ще раз повторююся, ми обрали представника нашої країни. Молоду, амбіційну людину. Зараз ми будемо обирати прем'єр-міністра. А через депутата ви обираєте прем'єр-міністра, так? Ще які теми, які основні ідеї ви хотіли донести до людей, які зараз дивляться це відео? Мене ідея не помиліться цього разу. У нас з вами нема 5 років іще. Ми маємо зараз молодого амбіційного президента. І нам треба зараз досвідченого прем'єр-міністра. А якщо навіть буде депутат з партії прем'єр-міністра, то буде прямий зв'язок. Я зловив вашу думку. Так. Це і так, тому що це не секрет, що якщо я отримаю мандат довіри від виборців, я однозначно буду голосувати за прем'єр-міністра Юрія Тимошенко. Однозначно. Угу. Тому що тільки вона має чітке розуміння, як нам виходити з кризи. І при тому, що при ній були позитивні зрушення, за що вона тоді перший раз її посадили в тюрму. Вона скасувала схеми. У нас перестали відключати електроенергію. Якщо ми зараз оберемо дійсно хороший парламент і дійсно стратегію розвитку, ту, що запропонували наша політична сила, нам кінці-кінців і не треба буде ту Європу. І зараз виходить так, що ми просимося, візьміть нас, будь ласка, ну будьте добрі, ну візьміть нас, да? Ми все зробимо, в любі борги заліземо. Тому що я міг, що тільки нас візьмуть, нас зразу рівень життя вискочить. Та не вискочить. Подивіться на Грецію. Що там з Грецією сталося? Ну, не вискочить рівень життя ніяк, поки ми самі не почнемо щось робити на місці. Це був Федорович Костьо, кандидат у депутати по мажоритарному округу номер 73. Я Василь Кіш, і це був спецпроект «Голос у Карпат», який знайомить усіх людей з кандидатами в депутати. Якщо у вас, нагадую, з'явилися запитання, ви завжди можете до кандидата, ви завжди можете задати ці питання у Facebook-групі, яка є на сторінці «Голосу Карпат». До побачення.